Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 26 листопада орієнтовно становлять. Особового складу близько 86 тисяч 710 осіб ліквідовано, танків 2901, бойових броньованих машин 5848, артилерійських систем 1896, РСЗВ 395, засобів ППО 209, літаків 278. Гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4406, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1554, крилатих ракет 531 одиниця, спеціальної техніки 163 одиниці. Дані уточнюються.